Надіємося на все хороше, що приїде і щось поміняється, і навіть наші ці самі маршрутки і тролейбуси, може хтось щось чимось допоможе. Зеленский это не тот президент, с которым можно разговаривать. А Лукашенко той президент? Да, молодец. Если он сохранил вот все это, Со стороны Беларуси Лукашенко хороший, а со стороны нашего президента это для него ничего на Украине не даст. Ничего. Чекати, щоб мир наступив. Наступив мир. Зустріч пройшла красиво на високому рівні, щоб ваш батько навчив нашу дитину, як в світі жити і як от таку красу витворяти і робити. Я, наприклад, ожидаю, що вони хоча б щось вирішать, щоб війна закінчилася. Це саме головне.